Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. За повідомленням Офісу глави держави, сторони обговорили виконання домовленостей, досягнутих під час саміту у грудні в Парижі, а також підготовку до наступної зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Окремо Зеленський та Путін обговорили звільнення утримуваних українських громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму, а також в Російській Федерації. Отож, пане Максиме, почнемо з цієї такої інформації. Вона, буцімто, нейтральна, тому що президент Зеленський показав, що він вже тепер напряму комунікує з паном Путіним. На вашу думку, якраз от переддень Мюнхенської зустрічі, тобто на полях Мюнхенського саміту, на вашу думку, чи буде він чіпати теми, які не обов'язково йому дадуть піар, як, наприклад, обмін заручників? Я маю на увазі особливий статус Донбасу, який йому, по суті, провалили у парламенті, чи, скажімо, інші непопулярні, але обов'язкові на теперішньому етапі кроки? Ну, по-перше, особливий статус Донбасу все ж таки не провалили, його продовжили дію закону, да, до кінця поточного календарного року. Зараз ми працюємо в парламенті. Вони мали провести його в Конституції? Ну, ви ж чули заяви від Корнієнка, да, якщо не помиляюсь, про те, що не збирається Зеленський вносити Конституцію. Вони чекають зовнішньополітичного сигналу. Так, і, власне кажучи, якщо проаналізувати той законопроект про децентралізацію, який пропонував Володимир Зеленський, і потім вже його забрав, там дійсно не було жодної згадки про особливий статус Донбасу. Там було таке формулювання, що будь-які особливі статуси, положення і так далі можуть визначатися виключно за законодавством України. І це для України є більш вигідна позиція, тому що, як ми знаємо, змінити в законі будь-який статус в даному випадку щодо Донецької і Луганської областей буде значно простіше, ніж вносити зміни у Конституцію. На вашу думку, коли зараз президент, який обирався понад 70% населення України як президент миру, на противагу так званому президенту партії війни Порошенку, на вашу думку, ті кроки, які він зараз робить, чи достатні вони для того, щоб вже нарешті перестали стріляти, хоча б бодай на лінії розмежування? Дивіться, насправді не можна сказати, що чогось достатньо чи ні, можна сказати, що... Ви знаєте, що йдуть обстріли зараз? Так, звичайно. Але він робить набагато більше, ніж його попередник, це однозначно. Да? Ми знаємо, що він, в принципі, зумів досягти розблокування нормандського формату і вже почався хоч якийсь, але миробудівний процес. Так, дійсно, зараз результати ще не вражають, але, власне кажучи, те, що можливо було зробити для того, щоб встановити якусь первісну довіру між президентом України і президентом Російської Федерації, тому що, ну, вибачте, інакше просто не можна, да? Якщо сторони не довіряють одне одному, хоча б в мінімальних аспектах домовленості, які вони досягли, то їх виконуватись не буде, як ми бачили це. Пане Олександре, на вашу думку, якщо зважити зараз, власне, оцей момент, коли українці очікують президента якихось реальних кроків. Ні, обмін заручниками – це хороший крок і з точки зору якісного піару і тому подібне. Але ж ми розуміємо, що так звані прихильники, ну, ми їх називали лагідно чекушка, тобто тих, що були спочатку 25%, потім 8% за партію Європейської солідарності і за Голос. Зараз вони все одно очікують, можливо, більших реверансів в свій бік з боку президента, якщо він дійсно хоче себе ототожнити як батько нації, який примиряє, зшиває те, що політики природнім чином намагаються розірвати. Тому що кожен політик, він і політична сила орієнтується, власне, на свою нішу, а президент мав би орієнтуватися на весь народ. Насправді президент намагається орієнтуватися на весь народ, але, як знаємо, у нас, в принципі, суспільство не є консолідованим, і питання миробудівництва – це одна із тих засад, на яких питається будувати національну ідентичність, да, певною мірою, і позицію щодо консолідації. Якщо проаналізувати ті вимоги, які висуваються з боку, так би мовити, активної меншості, так, то вони є доволі, я не знаю, гостро налаштовані. Пане Максиме, а що стосовно тих людей, наших українських громадян, які мають український паспорт, які за лінією розмежування? Яким чином може Зеленський їм сподобатися або доказати перспективність України, якщо...
окрім обміну заручниками? Я думаю, що це ті дії, які сплановані у рамках соціогуманітарної політики реінтеграції Донбасу, тобто навіть ті першочергові дії, як облаштування більш зручного пунктів пропуску, тобто більш вільне проведення пересування між особами, які знаходяться на тій частині України, між цією, і, власне кажучи, подальше стимулювання контактів між, в принципі, двома частинами України. Але ви погодитеся, що якщо б, скажімо, навіть дозволили українцям, які знаходяться за лінією розмежування, отримувати у банкоматах на тій території, бодай чесно, за карточками пластиковими пенсію, як це, наприклад, отримують родичі заробітчан з Західної України, а я сам з Західної України. І це нормально, коли людина на заробітках, вона заробила пенсію, і її там діти, внуки отримують пенсію, чесно, а чомусь на тій частині так немає. От чому такий, я би сказав, геноцид? Там, дивіться, там трішки інша ситуація, трішки складніша, да, тому що... Хвильку, в нас є телефон, знаєш, вибачаюся. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір. Будь ласка, запитання. Я з міста Алчевська, временно окупована територія. Якраз ми обговорюємо. Карлен. Смотрите, у меня такой вопрос. Якщо можна українською мовою, чи дійсно зробить все влада України для того, щоб повернути нас у склад України? Це по-перше, а по-друге, дякую вам велике за ваш канал. Дякую. Дякую вам за ваше. Дякую. Ну, якщо чесно, то, напевно, бачите, і самі люди там, в індустріальній частині Донецької та Луганської областей, вони ж ніде паспорти України не покидали. Так, їм треба було отримати паспорти ДНР і ЛНР, так званий ДНР, так званий ЛНР. Так, більшість з них стоять в чергах, щоб вже за паспортом ДНР отримати прискореною процедурою паспорт Російської Федерації. Але при тому всьому вони розуміють, що Росії вони теж не потрібні. Тобто варіанту з Кримом їм не світить. І суті цього, що не розуміють, що їм треба повертатися в лоно матерної України, нашої мами України. Але мама України часто поводиться як мачуха. От, будь ласка, ви знаєте, ми єдиний канал, який пропускаємо дзвінки з тої території. Тобто нас спокійно дзвонять з Краснодона, з Луганська. І от якраз Залчевська. Людина, яка, власне, хоче, яка розуміє, що Донецьк і Луганськ без України не виживуть. Так само, як Україні важко без Донецька і Луганська. Так, знаєте, як чи ти один палець відрієш, чи руку все одно болить. Дивіться, я, як людина, яка слідкує за політичною ситуацією, можу вас запевнити, що зараз з боку української влади і, зокрема, президента Володимира Зеленського, дійсно робиться надактивні дії для того, щоб повернути тимчасово втрачені території і, власне кажучи, забезпечити... Ви дійсно думаєте, обстріли – це якраз те, що може повернути? Ну, я не думаю, що обстріли – це те, що може повернути. Я думаю, те, що діяльність, яка спрямована на те, щоб обстрілів не було, це якраз те, що може повернути. А ви знаєте, що якраз при президенті Зеленському набагато більше пожвавилися обстріли? О, ні, насправді у нас динаміка зараз це йде на зменшення, а збільшення кількості обстрілів в окрему періоді часу може трактувати як певного роду тиск. Да? Якщо ми знаємо, то Росія і її збройні формування в принципі ніколи не соромилися використовувати такий силовий метод тиску, тому що люди знають, мається що... Мається такі, як говорять українські так. ЗМІ, що вони зайшли на нашу територію, обстріляли спочатку самі себе, потім пару разів пульнули ще по українській території і втекли, так, і зникли. Ну, ви дійсно, ну ви ж, напевно, ви як експерти спілкуєтеся і з людьми на тій стороні? Насправді я маю змогу спілкуватися з тими людьми, які звідти родом, але зараз живуть в Києві. Ну, це 5-6 років тому так, вони, так, а ну, зараз теперішні, які там живуть, мешкають? Ні, ну, насправді в мене не залишилось контактів, тобто всі мої знайомі, які там жили, вони переїхали до України. І, власне кажучи, вже... Ну, до речі, це теж Україна. Лише, це да. теж ну, Україна. Ну, я маю в виду на підконтрольну владу території. Але, дійсно, я хочу наголосити, що Володимир Зеленський, власне, і всю свою виборчу кампанію, всю свою президентську діяльність побудує навколо миробудівництва. Ми знаємо, що зараз ситуація дуже складна, і досягти якогось консенсусу, зокрема, щодо політичного аспекту Мінську, є надзвичайно складно, тому що потрібно знайти максимально збалансований варіант компромісу, який би влаштував
Україну і Росію задля того, щоб визначити найбільш оптимально можливий сценарій. Пане Максиме, ну от для чого ви повторюєте як мантру те, що говорить людина, яка свого часу підписала Мінські угоди, не знаю, чи зоп'яну, чи може він не виспався, бо він казав, що це найстрашніша ніч була, найскладніша ніч в його житті. Але якщо вже підписали, то які ще можна там зміни робити, коли треба виконувати, то вже підписали. Знаєте, пацан сказав, пацан зробив. У міжнародній політиці, в геополітиці так немає, що ти думаєш, а ми отут підписали, а зараз би хотіли трошки по-іншому. Ну, справа полягає в тому, що той варіант Мінську, який зараз у нас актуальний і який ми намагаємося імплементувати, він був підписаний, ну, м'яко кажучи, не в інтересах України. І той базовий документ, з яким ми зараз працюємо, потребує коригування. Як не в інтересах України, коли сам навіть Петро Порошенко, перепрошую, що на нічу я упоминаю його ім'я, але він сам сказав, що інакше не можна було зупинити, бо всі українські збройні сили були в котлах. Спочатку в Іловайському, потім в Дебальцівському. Ну, хвильку, я вибачаюсь, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір. Студия Юрий из Краснодона. Добрый. Ну, я в отличие от Алчевского Звоноча не буду говорить, что мы с оккупированной территории. Мы с восставшей территории. Но у меня вот такой вопрос. Вот я просматривал все каналы. Вчера у нас было событие такое. 100 лет Туркельничу. Это который организовал молодую гвардию. И 50 лет было Болотову, который организовал Донбасс на восстание против фашистской Украины. Вот. Скажите, почему нигде об этом не сказано было? Дякую. Ну, ви в курсі, що була молода гвардія, Туркенич її заснував, вони воювали в німецьку... Я знаю дуже обмежено. Тобто з тих розповідей, що мені розповідали батьки, так, то я, власне кажучи, знаю більше. Ну, попри заідеологізованість, я вам скажу, що молода гвардія – це так само, наприклад, як на Західній Україні, наприклад, опір УПА був. Тут, скажімо, там були такі про радянський опір, в нас був, ну, хоч з іншого боку, і там була певна колаборація, як ви розумієте, мирній людині взагалі байдуже, яка влада, вона просто хоче жити і давати жити іншим, і щоб їй давали. Але давайте, от, зачепив чоловік з Краснодона, дуже цікава тема, що ми відзначаємо різні тепер дати. Чи не поглиблюватиме це розкол? Тобто ментальний розкол до розколу вже ідеологічного і політичного потім. Ну, власне кажучи, це є ментальний розкол, і він є найбільш страшний, що зараз відбувається між нами. А чому влада цьому підіграє? Чому не поставить табу? Або, скажімо, тимчасово, зважаючи на те, що чисто з поваги до старших людей, які пам'ятають, хто такий був Туркенич, так? Святкувати і ті свята. Я насправді не думаю, що це була вдала ідея з боку представників. Ну, позабороняти теж якось так воно по-радянськи. Ну, так, ви розумієте, позабороняти це не так, але... Хоче 9 мая святкують. Кожен, хто хоче, власне кажучи, і святкують. Тобто, нікому не забороняється відзначати ті дати, які... От ви вже не знаєте, хто такий Туркенич. Ну, так, але я, власне кажучи, не вважаю, ну, за потрібне це знати. Тобто, ми зараз... Частина будуємо... історії? Ну, так, звичайно, це частина історії, але все ж таки, ми зараз будуємо державу на зовсім іншій національній ідентичності. Тобто, ми повинні для себе зрозуміти, хто ми як українці. Тобто, Максим, який у нас давайте таким чином, уже говорю відверто, який... тому що поки другого гостя немає, він може взагалі спізниться, Дзвінський теж, додуматись треба в п'ятницю, коли ісход, так би мовити, вихід, екзодус, як кажуть у Біблії, вихід з Києва, і він користується машиною. Але, автомобіль, давайте таким чином, відверто, ви звідки родом? Запоріжжя. Запоріжжя. Я з Галичини. В нас зовсім інші герої. Але зараз мої герої, які популярні на західній частині України, починають нав'язувати Запоріжжю. Ну, невже ви думаєте, що ви знаєте краще, про хто такий Бандера, ніж я колишній директор музею імені Бандери? Ну, якщо ви колишній директор імені музею імені Бандери, то напевно ще ні. Але, в принципі, я приділяв багато часу вивченню історії, тобто це, в принципі, моє одне з захоплень – історія.
І, власне кажучи, розмови про, так би мовити, які особистості, які не вносять єдності, у нас, ну, власне кажучи, як бачите, ні до чого не призводить. Перед нами зараз дуже складне завдання, тобто визначити, хто ми як українці і куди ми рухаємося. Якщо брати ситуацію 2014 року, да, то Україна зробила, громадяни України в першу чергу, зробили свій вибір на користь руху у євроінтеграційному напрямку, який, власне кажучи, і підтримує. І на майбутнє, я вам просто кажу, як людина, яка в темі цього складного відтинку історії, що, власне, молода гвардія, і там один з засновників, крім Туркенича, був пан Сташинський. Який Стахевич, перепрошую, який потім помер своєю власною смертю в Канаді, але при тому всьому він був з похідної групи, бандерівської групи, які 30 червня проголосили державну самостійність України у Львові на площі Ринок. Їх всіх поарештовували, частина похідних груп опинилися і робили там теж опір німецько-фашистським окупантам. Гаразд, у нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Це Слобожанщина, Ізюм. Мені би хотілося спросити гостя, що в даний момент в Ордло йде масова видача паспортів і громадянства Росії. Йде масове приглашення українців з інших територій, щоб отримали громадянство і паспорта Росії. Як ви думаєте, це може бути така тиха, безкровна окупація? Плюс ко всьому, якщо хтось з цих громадян пострадає там в Ордло, Россия может применить принуждение к миру, как это было в 2008 году в Грузии. А таким образом она видит, что никто, действия не, такие не идут, выборы навряд ли состоятся и так далее. Украина не хочет поступиться, и поэтому тихая оккупация все равно потихоньку найдет свой выход. Пане Максиме, я вибачаюся, мушу втрутитися. Нашому шановному дозвонювачу з Слобожанщини, я хочу сказати, що в нас це буде сьогоднішньою темою обговорення, тому ми обов'язково до вашого запитання повернемося, я це вам обіцяю, а зараз ми йдемо далі. Три міжнародні організації у співпраці з росіянами оприлюднили свій план припинення війни в Україні. Документ був поширений під час Мюнхенської безпекової конференції, яка розпочалася у Німеччині. Документ уникає згадок про напад Росії на Україну і стверджує, що конфлікт в Україні став наслідком катастрофічних прорахунків. І в якості реакції на нього пропонують кроки для завершення конфлікту на Донбасі. Організатори пропонують 12 кроків. Серед них – відновлення роботи спільного центру щодо припинення вогню на Донбасі, створення нормандського формату на рівні військових, запуск програми відновлення Донбасу із залученням міжнародних донорів. При цьому Росія може стати однією із сторін, що з доброї волі інвестуватиме у відбудову регіону. Ну і відновлення торгівлі між Україною та Росією на принципах зони вільної торгівлі. У документі зазначається, що в його розробці брали участь троє українських експертів – Василь Філіпчук, Олександр Чалий та Олексій Семені. Ось я роздрукував всі ці 12 кроків. Вони надзвичайно цікаві. Просто за браком часу, але при тому мушу вам сказати і терміново мені, от якраз уже поки ми розглядали першу тему, мені дали папірчик. Дуже важливе доповнення, що з сайту Мюнхенської конференції з безпеки зникла скандальна заява з кроками для досягнення миру в Україні. На даний момент за посиланнями на документ сайт видає помилку. Зокрема, при переході за посилання з'являється повідомлення, що воно не працює або контент міг бути переміщений. При цьому пошук по сайту не видає результати з 12 кроками щодо досягнення миру в Україні. Ви бачите, добре, що хоч ми встигли роздрукувати ці 12 кроків. Дивіться, насправді в цих кроках нічого страшного нема. Василь Філіпчук – це головний радник Міжнародного центру перспективних досліджень, в яких я працюю. І Чалий видатний міжнародник. Так. І насправді ці 12 кроків є своєрідною пропозицією щодо потенційних кроків, які можливо здійснити задля того, щоб почати здійснювати процес реінтеграції. Тобто відсутність слова «Крим» – це… Ні, це там є Крим. В самому початку. А ви читали оригінал? Так, є в мене. Де? Ось він.
всі 12 років? Ні, там англійською було написано. Ага, мається на увазі, що англійською? Так, в мене є ну, на телефоні гаразд, документ, там є. Тут в мене просто відкриття доступу до СММ, з монітору місії, але про Крим не згадується, тут ще навіть відмічено. В даному випадку мова йде про реінтеграцію Донбасу, так? Тобто ми беремо реінтеграцію Донбасу і говоримо про ті кроки, які можна здійснити задля того, щоб ну, хоча б почати шукати виходи з тієї ситуації, яка склалася. Ультрарадикали з їхнім сакраментальним запитанням, чий Крим? Ну, я думаю, відповідь одна, і це Крим український. Тобто, ну, тут немає... Ні, ну, власне, я до чого веду, що вони... Дивіться, все ж таки тема трішки наболіла. Сьогодні для центру у нас неприємно нам було зіштовхнутися з такою реакцією. Тобто, ті, в принципі, нормальні кроки, які були запропоновані, дивіться, і хочу наголосити, це просто пропозиції до обговорення. Це не йдеться мова зараз, що це якась затверджена державна програма, що або це ті кроки і тільки вони можуть сприяти. Тобто це пропозиція від цілого колегіуму міжнародників. Там, звичайно, знайшли і росіян, але там є і зі Штатів, і з України, і з європейських держав, яких дуже складно назвати. Пане Максиме, а не здається вам, що наші стратегічні геопартнери просто-напросто вже злили Україну, і вони хочуть помиритися з Росією, бо тому що в них реально пропадає бізнес, а вони нас вже втомилися використовувати в якості лякалки для Росії. Я не згоден з вашим формулюванням. Ну, будь ласка, просто немає іншого гостя, я мушу брати на себе роль, як така адвоката диявола, щоб була дискусія. Дивіться, щодо того, що конфлікт має бути завершений, є консенсус, і, я думаю, в Україні, і в Європейському Союзі. Дуже сподіваюся, що Росія також вже погодилася з тим, що цей конфлікт потрібно закінчувати. Звичайно, ситуація зараз складна і просто так, тобто повернутися до тієї ситуації, яка була в 2014 році, вже неможливо. Тобто ми зараз маємо надскладну ситуацію із багатьма змінами, які потрібно якось врегулювати. В даному документі йдеться 12 пропозицій щодо окремих категорій економічної, військової, да, безпекової. Це дійсно прості кроки, які можна дискутувати і висловлювати якісь консенсусні позиції. Особливо мені, як пацифісту, було неприємно читати військові кроки про військову допомогу, знаючи, що цьому геополітичній війні між Росією і Сполученими Штатами вони готові воювати до останнього українського патріота. От я бачу, як вони налаштовані. Які саме кроки ви маєте на увазі? Ні, ну, маю на увазі, коли всюди говорять, тут є хвильку, вибачаюся, у нас є телефонний дзвінок і зараз. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Будь ласка, відійдіть. Добрий вечір. Так, будь ласка, питання ваше. Херсон, Олешки. Ви чуєте мене? Так, я вас чую, будь ласка, задавайте питання. Алло, ваше. Алло, чуєте? Чуємо, задаєте питання. О. Чи репліка? Значить, я хотів би гостю задати вопрос. Що вони там чудять, то ви чудите? Що треба Меркель, Путін, Макрон, алло? Да. О. Макрон, що помогут. Ніхто не поможе, якщо самі Зеленський не поедет туда и бас на бас побарлатывает, и на тем все кончится. Это первый вопрос. Не надо что-то придумывать. Нам никто не поможет, если сами мы не поедем туда и не договоримся. Но. Дякуємо. Якраз, власне, в тому контексті, що чомусь нам хочуть давати якісь джевеліни просрочні і тому подібне, замість того, щоб... Дивіться, насправді, дійсно, у тому, щоб конфлікт на сході України закінчився, зацікавлена в першу чергу Україна. Власне кажучи, тому і як українська влада, так і українські міжнародники намагаються працювати. А тепер питання в лоб. А ви погодьтесь з тим, що Сполучені Штати Америки не зацікавлені в тому, щоб війна закінчилася, а їй ще вигідно використовувати Україну в якості такої, знаєте... Ні. Зразу, ні. Ні? Чому? Ні. Тому що, власне кажучи, американцям більш цікаво мати якийсь предмет для переговорів. Тобто Україна – це завжди предмет переговорів, і це може бути, я не знаю,
Вже серію мають. Серію перед тим Афганістан, перед тим Ірак, Іран. Насправді більше європейці зацікавлені в тому, щоб конфлікт в Україні припинився, тому що зараз Європа знаходиться у процесі трансформації і побудови, власне кажучи, нової архітектури європейської безпеки. Якщо проаналізувати ті кроки, які робить президент фракції Макрон, ну, то я за Європу не питався, я питався, власне, за Америку. Що Америка використовує українку в якості, Україну в якості якогось дубця. Ні, я з цим не погоджуюсь. Дякую. Чи є у нас телефонний дзвіночок? Немає. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах, дзвінки абсолютно безкоштовні. А ми йдемо далі. Офіс Генерального прокурора збирає докази примусової паспортизації на тимчасово непідконтрольних територіях Донбасу. Ці дані Україна хоче передати до Міжнародного кримінального суду. Слідство вважає, що наявність такого паспорту для людей, які працевлаштовані в структурах адміністрації так званих ДНР та ЛНР, є обов'язковою умовою, адже його відсутність вважається підставою для звільнення. За попередніми даними, на непідконтрольних територіях Донбасу люди могли отримати понад 500 тисяч псевдопаспортів. Ви знаєте, я от сьогодні якраз спілкувався з лікарем, який у відповідності до клятви Гіппократа за своїм покликанням залишився там, бо тому що там було реально, там були обстріли. Ви знаєте, перші місяці використовувалися навіть, що, до речі, незаконно, і теж за цим ГАА плаче, використовувалася авіація, українські збройні сили, що теж незаконно, бо тому що це внутрішній був, починався як внутрішній конфлікт. І ви знаєте, я спілкувався з лікарем, і він теж каже: Руслан, от чому я не можу поїхати до своїх батьків, які, ну, вони виїхали, бо тому що я мене зразу попередив, що ти у списках. Типу, ж ти колаборант. Коли я простий лікар, і я і тут лікую людей в, ну, так званій ДНР. На вашу думку, оці, що це вже така риторика, псевдопаспорти. Ну, людина ж хоче, щоб її просто не чіпали. Людина хоче, щоб держава, яка не є, чи державна структура, вона виконувала якісь гарантії безпеки. Якщо б люди хотіли, щоб їх просто не чіпали, то не сталося того, що сталося в 2014 році. Ну, це правда. Що вони хотіли, щоб їх чіпали? Ну, вони ж знаєте, так, хотіли? Що... А я вам скажу, що хотіли. Бо тому, що вони копіювали з нас на Західній Україні, Франківську, у Львові, Тернополі. Обласні, міські ради, перші сказали, що вони не підкоряються Києву, таким чином, ну, столичним органам, таким чином стали в позу сепаратистів. І перші захопили там обласні адміністрації, державні будівлі, це, знаєте, особливо тяжкий злочин проти держави, там блокували всі автошляхи, військові частини, спалили в Франківському, моєму рідному, спалили СБУ, забрали всі арсенали зброї, яка потім вигукнула на Майдані 18-19 лютого. А вони ж так само, вони просто казали, ми хотіли децентралізацію. Ми хотіли, щоб так само, як ви на Західній Україні, щоб відродити обвиконкоми, щоб це було не порожнє слово. Щоб був свій голова податкової, свій прокурор місцевий, а не призначений з Києва. Дивіться, зараз ситуація ж така, в принципі, одна на всіх. І той проєкт децентралізації, він може бути... якраз такі відповіді не, на... Не одна, з одної сторони називають лицарів героїв гідності, а з іншої сторони, без жодного рішення суду обзивають людей сепаратистами, терористами. Хоча це юридичні категорії, і коли немає рішення суду, яке вступило в законну силу, тобто про терористичні акти, чи співпрацю з терористичними організаціями, чи про сепаратизм, 110-109 стаття, тоді немає права, а держава обзиває. Тобто вона сама робить дегуманізацію тих людей. Дивіться, зараз у нас нова влада, і якщо я пам'ятаю, Володимир Зеленський навіть звертався до українських ЗМІ з проханням, щоб, ну, такі терміни не використовувати, щоб не збільшувати ту, я не знаю, порожнечу, яка, ну, на жаль, у нас зараз утворилася. Тому, власне кажучи, це вже питання оціночних суджень і, ну, як ми знаємо, кожен має на них право. Лікар, простий лікар, український лікар, не може провідати своїх батьків. Бо тому, що йому тут скажуть, що він співпрацює з терористичною організацією, що він отримав псевдопаспорт. Ви не розумієте, ви не вводите тут фальші, коли держава буцімто каже, що вона партія миру, президент каже, що він президент миру, і тут же такі глупства на рівні державного органу, це ж Генеральна прокуратура оголошує. Ну. Ну, ми зараз маємо складну ситуацію. Дійсно, Росія розповсюджує паспорти на тимчасово непідконтрольних територіях. Ні, йдеться про ДНР, ЛНР паспорти. Так, ну, я ж... Ну, ці документи ми не визнаємо, я не знаю... Дивіться, ви знаєте, що для того, щоб отримати паспорт ДНР, ЛНР, треба пред'явити паспорт український?
Він не забирається. Я вам скажу просто, він не забирається. Потім, щоб отримати паспорт Росії, вірніше стати в чергу, там в шаленій черги, тримати паспорт або ДНР, ЛНР, там тоді прискорена процедура. Люди взагалі, а уявіть собі МНСники, тобто Міністерство надзвичайних ситуацій, які мали бути там, де людям погано. Коли бомби, кров, кішки, дим, горить все, затоплює, а вони просто були з народом, а їм не кажуть, що ти сепаратисти. Зараз ситуація, яка у нас є сьогодні. Нас є дзвіночок, а потім, можливо, до цієї теми. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Доброго вечора. Алло. Будь ласка, говоріть. Житомир, Віктор. Будь ласка, ваше питання, Вікторе. От, я неодноразово у свій час був на території Донбасу. Андрацит, Донецьк, Красний Луч, Краснодон. Я ніколи там не бачив сепаратистів. От, я бувший колгоспник. Я хочу задати питання. Як ви ставитесь до плану Медведчука про мир на Донбасі? Дякую. Питання переадресовую вам, гостю. Дякую за запитання. Персонально я ставлюся до плану, озвученого Віктором Медведчуком, негативно, тому що він, в принципі, ретранслює позицію Російської Федерації. Ну і, власне кажучи, немає нічого секретного в тому, що Володимир Медведчук виконує роль рупора Володимира Путіна. Якщо проаналізувати позицію Володимира Зеленського і Віктора Медведчука, то ми можемо сказати, що позиція Володимира Зеленського і його план мирного будівництва, він є більш збалансований. Так, в ньому є багато прогалин, багато проблем, з якими потрібно буде ще розправитися, да, подолати їх у майбутньому, але все ж таки він є більш збалансований і відображає позицію української держави і української, власне кажучи, суверенної України, яку ми і зараз намагаємося відстоювати. Дякую за те, що відповіли нашому дозвонювачу. В цьому ж контексті таке підпитання від мене особисто. Зважаючи на те, що зараз очолив інший Андрійко, вже пан Єрмак, очолив він, власне, для того, щоб підсилити, власне, оцей ракурс, ну, антимедведчуківський, бо тому що є і конкуренція, скажімо, між з паном Зеленським і Медведчуком, навіть стосовно навіть обміну заручників. Була ж така. Ну, власне кажучи, на даний момент конкуренції вже немає, тому що Медведчук, власне кажучи, відкинутий від цього процесу. Він намагався якось піарити, сприяти цій темі ще під час парламентської кампанії, але ми бачимо, що зараз вже голова Офісу президента України пан Єрмак повністю перейняв на себе ведення комунікацій з Російською Федерацією і тим самим вибив головний козир з рук Віктора Медведчука. Ми бачимо, що ця комунікація здійснюється, вона є ефективною і призводить до результатів. Дякуємо, а ми йдемо далі. Вже з наступного року тарифи за комунальні послуги можуть встановлювати місцеві влади. Це закладена концепція реалізації державної політики у сфері комунальних послуг, пишуть українські новини. Міністерство розвитку громад і територій має супроводжувати весь процес реалізації нових умов, і при такому підході суми платіжок можуть навіть зменшитись, кажуть в уряді. А напередодні нам пояснили, чому комунальні платежі за січень були значно вищими, ніж за грудень. Зараз, за підсумками січня, дійсно платіжка порівняно з груднем буде трошки вища з різних причин. Тому що обсяг споживання збільшився, тому що ціна на ринку виросла, власне. І ми зараз дивимося на всі ті платіжки, ми збираємо їх, у нас є окремий офіс, який збирає інформацію з усієї країни, для того, щоб відслідковувати, щоб ніде щодо споживача, тобто щодо українця, не було прийнято несправедливе рішення. Ми працюємо разом з НКРЕКП. В лютому платіжка буде значно нижчою, тому що тема, що ми зараз бачимо, вона буде навіть нижча, ніж в грудні. Ми зараз те, що бачимо, це те, що ціни на газ після січня, вони продовжують знижуватися, і ми це точно, ну, забезпечимо, щоб це було враховано в платіжці. Тобто, що відбувається? В грудні вона була мінімальна. Зараз до січня вона дійсно порівняно з груднем вона трошки виросте. В лютому вона буде найнижчою за всю зиму. Наша задача, щоб за підсумками всієї зими, за підсумками всього сезону,
платіжка була максимально низькою для населення. Скільки це взагалі можливо з умовно ринкових умов, які склалися? А щоб менше дратувати українців, уряд обіцяє відмовитись від практики двох платіжок за газ. Тепер усе публікуватимуть на одному папері. Коли ми кажемо про одну платіжку, ми кажемо, щоб зробити знову одну платіжку, ми кажемо просто про зручність для споживача. Ми також зараз спілкуємося з компаніями, з транспортними, і з бутовими компаніями, і дійшли згоду для того, щоб для зручності споживачів вони отримали ці дві платіжки на одному аркушу. Фактично це буде означати одна платіжка. Да? Тому кажуть, коли кажуть одна платіжка, ну так, да, одна. Ми звикли вже отримувати на одному аркуші декілька складових. Так, і зараз ми це зробимо для зручності. До нас приєднався вже на останні 10 хвилин пан Владислав Дзвідзінський. Пане Владиславе, власне, наших глядачів це завжди дратує тема, бо ми розуміємо з вами, я як ведучий, ви як політексперти, що добре, що він не отримує там ті всі з Нафтогазу зарплати в мільйонах доларів, ще більших, бо інакше було б по 5-6 платіжок. Зараз тільки дві, але вже буде друкуватися на одному папері. Це знущання, на вашу думку? Більшість українців так оцінюють, але головне не те, скільки платіжок, скільки паперів, наскільки реально це підсильна або не посильна оплата. А це чесно, коли людина за власний рахунок до себе проводила газ, труби прокладала, а потім їй кажуть, ну ми мусимо підтримувати тиск, і тому за транспортування все одно мусите платити. Багато нечесних моментів є у нас в сфері енергетики, і ця практика почалася не сьогодні, і ця практика ще почалася з моменту приватизації енергетичних компаній, і на сьогоднішній момент будь-який новий об'єкт мусить побудувати ледь собі не трансформатор, а підстанцію, яка потім безкоштовно передається на об'єкт енергокомпанії, що теж є абсолютно нонсенсом для усього світу. З іншої сторони, ми маємо те, що маємо. І якщо держава не почне турбуватися про кінцевих споживачів і не почне, власне, або контролювати всю цю сферу, або займатися комунікаціями, в тому числі фінансувати або компенсувати людям, які за власний кошт проводять чи газ, чи електрику до себе на об'єкти, то тоді рано чи пізно ринок, той, який він створює, вони створюються, він стане або вичерпає себе, тому що він не буде задовільняти потреби споживачів, або, власне, це викличе шалений протест. Пане Владиславе, про який ринок ви говорите, коли, скажімо, з державної компанії розрахунок між державою здійснюється, гроші вони один другому перерахують, платять, а реально страждають прості люди, користувачі газу. Не може бути, коли монополіст, не може бути правдивого ринку. Ринкові закони не працюють при монополізмі. Те, що роками говорилося про відкритий ринок газу, відкритий ринок енергетики, сьогоднішній момент на папері він існує, старт йому даний. Але по факту ми розуміємо, що там дійсно працює монопольна змова між декількома компаніями, реальної конкуренції немає. І як тільки держава знову ж таки почне турбуватися не про остатки олігархів, які володіють дуже часто енергуючими компаніями, а це можуть бути туди заходити широка сфера компаній, які продають газ або енергетику, і конкуренція буде зменшувати ціну і збільшувати якість, тоді цей ринок буде називатися ринком. Дякую зараз вам за вашу профанацію. Дякую вам за ваш оптимізм. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви? Звідки ви? І ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Місто Луцьк, Волинська область. Будь ласка, слухаємо, Волинь. У мене питання таке. От зараз тільки виступав Гончарук і каже, в такому місці буде більша ціна, в такому місці буде менша ціна. Є порядок утворення ціни. Затрати плюс рентабельність 30%. Яка може бути далі торговля? Чи Нафтогаз, то є щось друге, не український продукт? Ну так виходить по тому, що родичі керівників Нафтогазу, нагадаю, одна живе в Ліхтенштейні, а мама Коболєва живе у Вашингтоні. Ну, оскільки ми живемо тут, давайте розбиратися, що в нас ціна на газ варіюється залежно від регіону, залежно від тих інфраструктурних можливостей і точок доступу, які вони мають. Тобто, звичайно, це на папері розраховується з однією компанією «Нафтогаз України», але ми розуміємо, що в кожному регіоні свої віддалення від місця доступу, прокачки і так далі. Тобто всі ці умови і створюють те, що ціна на газ, в принципі, трішки відрізняється. Якщо ми говоримо про
власне кажучи, саму ціну за сам газ, то, власне кажучи, зараз український уряд за допомогою, власне кажучи, і зручною світовою кон'юнктури зміг домогтися того, що ціни на газ були знижені. Знову ж таки, нагадую, що ціни на комунальні тарифи встановлюються Національною комісією НКРКП, яка затверджує ціни за пропозицією місцевих органів влади. Тобто вони пропонують ту ціну, а НКРКП затверджує. Дякую, ми йдемо далі. Міністерство охорони здоров'я засекретило інформацію про те, де перебуватимуть українці евакуйовані з китайського Уханя. Як пишуть українські новини, є 4 варіанти розміщення людей, що перебуватимуть на карантині. Утім, інформація про об'єкти не розголошується. Такою була офіційна відповідь прес-служби міністерства. 18 лютого українців вивезли з Уханя, де лютує коронавірус, до Києва. Кабінет міністрів виділив на це 4,5 мільйони гривень. В той же час в «Слузі народу» вважають, що коронавірус може бути вигадкою маркетологів, аби продати якомога більше медичного устаткування. Таку неординарну думку висловила днями в ефірі одного з телеканалів народний депутат від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Наші фракції поділилися депутати на два табори. Одні вважають, що коронавірус – це дійсно загроза, а другі – що це маркетинговий хід, щоб продати побільше масок. Я належу до другої категорії, вважаю, що це маркетинговий хід, але про всяк випадок запаслася респіраторами, купила 10 штук по 150 гривень, щоб було. Насправді, сьогодні я була на засіданні Кабінету міністрів України, і там жодного обговорення про загрозу коронавірусу немає, тому з однієї сторони це, звісно, заспокоює. Китайський коронавірус, до речі, може відбитися і на курсі української гривні. Якщо після лютого епідемія затягнеться, то буде значне падіння українського експорту в Китай, а це, відповідно, зможе призвести до скорочення валютної виручки і зростання курсу долара. Про це кажуть експерти компанії «Альпарі». Пане Владиславе, є, крім того, що говорять, ну, доволі цинічно, як депутатку, що це може бути вигадкою маркетологів, її намордники, щоб ті розбирали, чи як її пов'язки, а є, крім того, версія, можливо, це таке, якби, з теорії змов, так? Що це є біологічна зброя. Дивіться, у нас багато конспірологічних теорій. Насправді, Китай, я думаю, що якщо їх не засекречують, принаймні створює ряд подібних фейкових, тому відрізнити правду від брехні важко. Але так чи інакше, Китай є наддержавою. Однозначно, Китай вже не перший рік, навіть десятиліття розробляє і працює над, в лабораторії саме міста, центр розповсюдження, над різними біологічними об'єктами. Тому я не виключаю, що це могло бути або частиною біологічного захисту, або випробування, або біологічної зброї. Пам'ятаєте, ебола, свинячий, пташиний, курячий. І саме головне, що Китай, мені здається, що вже не вперше, наскільки експерти в цій галузі, які досліджують достеменну проблематику, стверджують, що не вперше не може втримати в виключно лабораторних умовах ті зразки, які потім розповсюджуються. Дякую. Тому те, що відповідальність Китаю тут лежить на розповсюдженні цього вірусу, це однозначно. Ну, ви знаєте, враховуючи перенаселення з Китаю, ну, ми знаємо, скільки там, вони самі не можуть порахуватися, чи в них 1,5 чи 2 мільярди, туди-сюди 500 мільйонів. Мене цікавить, з тим, що я згадав вірус Еболи, а може це дійсно природа, ну якщо так гіпотетично, природа просто з перенаселенням таким чином бореться? Дуже важко коментувати якісь такі конспірологічні загадки. Я вам можу сказати одне, що в принципі суспільство, як і українське, зокрема, заражено більше інформаційно, ніж самим вірусом. Якщо подивитися на ту реакцію, яка виникає в українському суспільстві, де немає фактів коронавірусу, на то, як вони реагують, як люди, народні депутати пропагують скуповувати маски, то це, в принципі, ненормальна ситуація в інформаційному просторі. Замість того, щоб навпаки заспокоювати людей і, власне кажучи, виробляти їм певні інструкції та поради, як себе вести в цих ситуаціях, вони, народні депутати, кажуть, що вони
закупилися масками. Ну, я не виключаю, що на цій ситуації зараз зароблять чи хто завгодно, і, власне кажучи, виключно на людській дурості. Якщо пам'ятаєте, в перші ж дні там з'явилася вакцинація проти коронавірусу. Дякую вам, дякую. Ну, просто сьогодні ще такий цікавий день. Ми тут чоловіки зібрали за тим столом. Сьогодні там прийнято дарувати. Вчора, напевно, ви закупили там 20-30 валентинок, де пише тобі єдині, і сьогодні ви їх роздарювали. Мені є сьогодні. Я в телеграм-каналі Соні Кошкіної прочитав дуже оптимістичну новину, яку, думаю, нашим глядачам треба дізнатися, бо тому що ми дуже популярні на сході держави. І власне, що. Соня Кошкіна повідомила, що сьогодні дуже хороший, приємний день у попереднього президента України пана Януковича. Синочок Дмитрик, перепрошую, Григорій від молодої дружини Люби. І ми можемо потішитися, що все ж таки людина знайшла себе. І при тому всьому, можливо, якби він замість президентства краще би плодив діточок, може би для держави це було б і корисніше. А час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Максим Степаненко та політолог Владислав Дзвідзінський. Дякуємо вам за розмову. Через коротку паузу ми повернемось до ефіру, тож дочекайтесь.